Волонтери селища Ясіня тісно комунікують зі своїми земляками, що сьогодні проживають за кордоном. При одній з таких зустрічей тут у міській лікарні Ясінянській ми познайомилися з пані Любою, лікарем ЛОР, і вона сказала, що має потребу у деяких інструментах, які взагалі немає і немає з чим працювати. Я зразу звернулася до своєї сестри, яка знаходиться за кордоном, проживає там. От. І так ми налагодили співпрацю. Відгукнулися допомогти українським колегам їх німецькі партнери. Закрити потребу в обладнанні вдалося максимально швидко. І вже за декілька днів апарат був у лікарні. Один із таких лікарів, ЛОР, гер Бьом, із Брандербурга на Гафелі, віддав свій апарат для досліджень. І ми змогли його передати в Ясіня. За допомогою нового устаткування лікарі мають можливість здійснювати ендоскопію. Донедавна ця послуга була недоступною для населення, яке обслуговує Ясінянська лікарня. А в нас такої апаратури не було, і ми не могли якісно оглянути пацієнта. Показана ендоскопія при патологіях, як носової порожнини, звиклені приглотки носа, хронічні синусити, також патологія носоглотки, це гостро є у діток, одиноїдні вегетації. Апарат у хорошому стані, повністю укомплектований та готовий для використання. За допомогою ендоскопа медичні працівники установи в рази покращили рівень надання послуг. Сам апарат складається з, це є оптика. Оптика для огляду не збільшує, дає можливість повороту камери. Це фіброендоскоп, не жорсткий. Джерело світла підключається і підсвічує нам камеру. Але ще, крім даного апарату, нам волонтери привезли допомогу ще в вигляді інструментів як для огляду, так і маніпуляцій. Загалом Ясінянський медичний заклад обслуговує 4 населені пункти, а це майже 20 тисяч населення. Керівництво медичної установи вдячне волонтерам та сподівається на продовження такої тісної співпраці. Я сподіваюсь, пані Ілона, що ми далі будемо тісно співпрацювати з вами, з німецькими волонтерами, для того, щоб ми покращували матеріально-технічну базу лікарні, а це значить покращуємо якість надання медичних послуг населення нашої дільниці.